Мої вітання. Інформаційний вечір на п'ятому каналі. В цей насичений подіями день ми заскочили до Верховної Ради, аби поспілкуватися з віце-спікером українського парламенту. Ірина Геращенко знайшла для нас 25 хвилин свого часу. Доброго вечора. Дякуємо, по-перше, що випала така нагода поспілкуватися. Дійсно, привід є, тому що виборчий кодекс сьогодні проголосовано. Ми всі спостерігали за цим процесом голосування, рахували, скільки разів Парубій закликав депутатів натискати на кнопки, і тим не менше 230 голосів. Вже певні політики говорять, що це історичний день, і що це просто зміна всієї виборчої системи, чесність і демократичність в підходах до виборів. Ваша думка, і коли, власне кажучи, ми побачимо текст, за що проголосували народні депутати? Дійсно, Андрій Парубій був фронтменом проведення сьогоднішнього голосування, так само, як Саша Черненко, який очолював цю робочу групу. Я пишаюся, що це представники Європейської солідарності, які дуже чітко довели, що ми вміємо боротися за виконання наших виборчих обіцянок. І допомогли всім іншим політичним силам і зберегти обличчя і виконати цю партійну засаду, яка була записана в всіх програмах політичних партій, виборчі списки. Я взагалі вважаю, що цей парламент, він на 50% вже, знаєте, виконав обіцянки президента Зеленського. І закон про ТСК, де ми прийняли процедуру імпічменту, і зараз відкриті виборчі списки, залишилось тільки підписати, бо роботу слуг народу ми полегшили значно. А що стосується новел цього виборчого кодексу, він дійсно надзвичайно важливий, проєвропейський, він радикально змінює виборчу систему в Україні. Як політик і депутат, який прослухав 4568 поправок, на відміну від деяких депутатів, які коментують, але не читали, чи не чули, чи не знають, хочу зазначити, що, по-перше, він має важливі новели, коли депутати залишаються прив'язаними до округу, що дасть можливість зв'язку з регіонами. Друге, саме виборці через свою підтримку того чи іншого політика зможуть просувати його в цьому виборчому листі. І, знаєте, тепер лідери партії не зможуть там тільки своїм там рішенням формувати цей лист, а саме виборці популярного професійного політика зможуть піднімати вверх. Там зафіксована норма, що партійна ця п'ятірка, це, як правило, лідери партії, вони залишаються, мають таку певну квоту проходження до парламенту, якщо партія отримала необхідну підтримку голосів. Там так само зберігається ця квота 5%, виборчий бар'єр, тому що серед поправок були там, наприклад, пропозиції від нуля взагалі скасувати виборчу квоту, вибачте, виборчий поріг до 10%. І, звичайно, це не відповідало би інтересам української громади. І що ще дуже цікаве в цьому є кодексі, там зафіксована гендерна виборча квота для представників однієї статі, тобто наступний парламент 100% врівноважений. Там буде або 30% чоловіків, або 30% жінок, але от когось буде 30%. Така велика кількість правок, дійсно було складно за цим всім слідкувати, і експерти говорили і побоювалися, що депутати повернуться до того документу першочергового, першого, який подавався. От зараз депутати прийняли документ, над яким працювала робоча група, так, я правильно розумію? Так, її очолював якраз Андрій Парубій і Олександр Черненко. І я щаслива, що наша політична сила серйозно доклалася для реформи виборчої системи в Україні. І особливо, знаєте, подяка мажоритарникам, тому що вони, по суті, багато хто наступили на горло власній пісні, але прийняли революційне рішення, коли довели, що є державними діячами і можуть відмовитися від особистих речей заради реформи виборчого 2023 рік. З 1 грудня 2023 року вступає в дію цей кодекс. А щодо того моменту? Ще нова Верховна Рада, ще її немає, тільки вибори будуть, а вже говорять, що вона ненадовго, що це буде швидкий, стрімкий зміна. Ви знаєте, якою буде наступна Верховна Рада, пані Лариса, дуже залежить від виборців, тому що ризики наступної Верховної Ради, вони є очевидні. Сюди може зайти така широка колона піонерів політичних і жовтенят, липенят оцих політичних, які півроку будуть бігати, розбиратися, як працює ця структура і що вона взагалі вирішує. Бо я не переконана, що всі в тих списках знають, що таке законодавча гілка влади. Сюди зайде колона, знаєте, цих політичних волкодавів, які представляють інтереси Кремля, які прагнуть перегризти горлянку у Верховній Раді України. І дуже важливо, щоб там була професійна колона, яка зможе захистити інституцію Україну. Друга
загроза наступного парламенту? Це, звичайно, недостатня професійність, популізм, але одна дуже серйозна загроза – це формування однопартійної більшості, що просто може призвести до диктатури. І от нам потрібно це усвідомлювати виборцям для того, щоб не дати можливості цим сценаріям розгорнутися. Але от те, що в виборчому кодексі закладено такий от цей перехідний період, дуже правильно, тому що докорінно змінюється і реформа виборів до Верховної Ради, до місцевих органів влади, до цього треба підготуватися. Я щаслива, що ми не популісти, бо були б популісти, написали, що ці вибори давайте так проведемо, і за 3 дні все переколотили, розумієте? Так не буває, до цього треба підготуватися і українцям, і ЦВК, і самим партійним партіям, і всім суб'єктам виборчих кампаній і перегонів. Це важливо. Президент має підписати ще цей закон про виборчий кодекс, так, і про ТСК, і про визнання Пласту організацією, яка фінансується за державний бюджет. Цілу велику низку законів президент має підписати. Щось вже підписав чи ні? Ви знаєте, я хочу подякувати в даному випадку президентові і його команді за те, що підписано 2 закони, в тому числі от мого співавторства, євроінтеграційних закони, це про так звані технічні регламенти, які допомагають українському бізнесу, малому і середньому, виходити на європейські ринки, і так само енергетична директива, яку наближає, ну, яка робить Україну так само суб'єктом єдиного енергетичного ринку з ЄС. Це важливо. За це дякуємо. Але в той же час, дійсно, ми не можемо зрозуміти, чому Офіс Президента зволікає з підписанням інших важливих законів, тим більше, що вони є частиною його програмних обіцянок, зокрема, закон про ТСК і імпічмент. І що стосується виборчого кодексу. От не хотілося б, щоб, знаєте, заяви про відкриті списки в команді президента виявилися жартом, і вони пожартують і не підпишуть. Зовсім свіжа інформація. Зеленський хоче зміни до закону про люстрацію, щоб під люстрацію підпадали колишній президент Петро Порошенко і народні депутати з 2014 року. Що ви про це знаєте? Думаєте? Я пропоную команді Зеленського піти далі і в люстрацію включити всіх, хто не знає, хто такий Голобородько, всіх, хто не дивився «Святи», всіх, хто не любить 95-й квартал і жодного разу не купив квитки на ці шоу, всіх, хто не голосував за президента Зеленського. Тоді заживемо. Ну, в принципі, мені здається, що пора ставати серйознішими, тому що це не корпоратив, а країна. І важливо оцінювати кожну інституцію, кожного політика не з позиції і депутата, і президента, да, не з позиції, подобається він тобі чи ні, а з позиції, насправді, державних інтересів України. І що мені ще цікаво, от, користуючись нагодою, знаючи, що ваш канал дивляться наші міжнародні друзі і партнери, ви знаєте, європейські посольства, посольства Сполучених Штатів Америки, вони так само дуже чутливо реагували там на всі дії попередньої влади, були заяви, коли там здавалося, да, що є там якісь речі, які відступають від шляху реформ. А мені цікава реакція на ці заяви. На ці заяви, які вони не на межі популізму. Це популізм в найгіршому його проявленні. Якийсь дитячий навіть, який, знаєте, популізм. Парад на 24 серпня, День Незалежності України. Позиція Зеленського озвучена, вірніше, позиція Офісу Президента, мабуть, я не знаю навіть, ви як знаєте, це розуміти. Я знаю, що багато дуже депутатів, по-перше, вже підготували запит до Офісу Президента, щоб зрозуміти, звідки пішла ця цифра 300 мільйонів на парад. Тому що ніколи, звичайно, такої суми на парад не йшло. І згідно бюджету, яке закладалося там на фінансування Збройних сил України, там є така такий рядок, це підготовка взагалі, це навчання, в яке входить насправді ключові видатки на апарат, це підготовка до нього, це видатки на навчання, які так чи інакше все одно армія має проходити, розумієте, на ці збори і таке інше. Звичайно, парад коштує набагато дешевше, але є речі, які не можна виміряти рядком в бюджеті. Українська армія 100% заслужила, щоб бодай раз на рік вони чули багатомільйонне «Дякуємо», «Слава Україні», аби ми пишалися нашою армією, аби ми бачили, як вона рік від року стає сильнішою, модернізується. Цей прохід по Хрещатику, де йшли в колонах і іноземні наші партнери, і жінки перші, військовослужбовці, це був важливий елемент патріотичного виховання, згуртованості країни нації. От є традиція
Країна будується на традиціях, і це вже стало такою дуже важливою традицією пошани, поваги до української армії. Я думаю, це дуже немудре, стратегічно немудре рішення. І я переконана, що 24 серпня буде парад. Але тоді я хотіла спитати, як будуть розвиватися події, тому що навіть в ефірах люди, які воювали, які вже ветерани АТО, вони говорять, що вони вийдуть на Хрещатики, вони їм треба парад. Вони хочуть парад. Я думаю, що так і буде, якщо влада прийняла рішення, яке не підтримується армією і не підтримується самими колишніми військовими ветеранами, то ветерани точно мають право 24 серпня, в День Незалежності, Незалежності України, яку вони захищали на фронті, пройтися. І ви знаєте, я точно буду як український політик в цей день на Майдані Незалежності, на Хрещатику, для того, щоб подарувати квіти нашим військовим, кричати їм дякую до зрива якби голосових зв'язок і аплодувати. А чи стане 24 серпня парад і чи відсутність параду йолкою для Зеленського, так як колись йолка була для Януковича? Мені би не хотілося, от щиро я скажу, ніяких потрясінь для України. Я би цього не хотіла, тому що Україна пережила дуже багато потрясінь. І ви знаєте, 100% ворог знаходиться в Кремлі, а на Банковій поки що, чи де там, да, знаходиться поки що президент і команда, якій не вистачає поки що фаху, мудрості, професіоналізму. Хотілося, щоб цей шлях от пройшов якось швидше, набуття цих знань, і щоб команда так само усвідомлювала, що тепер пан Зеленський, він же не тільки президент 73% населення, да, України, а й 25% пасіонарів, які, можливо, не підтримали його. Але от ви знаєте, я хочу про себе сказати. Звичайно, я можу бути в опозиції до Зеленського. Ніколи не буду в опозиції до інституту президента. Назовні ми завжди будемо захищати Україну. Є ті теми, в яких там ми є союзниками. Це захист територіальної цілісності, суверенітету України, звільнення заручників. Це логіка державного діяча. Мені здається, він має керуватися такою ж логікою. 112 канал збирається показати фільм, який зняв голівудський режисер Олівер Стоун. І там знімався Медведчук і Путін. Ну, з подачі Медведчука, я так розумію, цим фільм було знято. Мова в фільмі йде про те, що на сході України громадянська війна, і ці два політики, російський і український, подаються в найкращому світлі. Що робити з такими інформаційними проявами на українських каналах? І чому раніше не було дано раду такі одіозній персоні, як Медведчук? Ви знаєте, я хочу сказати, що в нас є Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, і вона має весь інструментарій дуже чітко захищати інформаційний простір України. Так само є Рада нацбезпеки і оборони. Очевидно, вони мають на це реагувати. Я, як депутат Верховної Ради України, зокрема, голосувала за ту постанову, що рекомендує РНБО розглянути питання загроз для інформаційного простору України. І так само я півтора роки тому дослухалася до заклику сестри Олега Сенцова, пані Наталі, не ходити на канали, де його називають терористом. Не можу зрозуміти, чому цей заклик проігнорували політики так званого демократичного спектру, чому вони, як моль, уже завелися на цих телеканалах, не вилазять зі студій і розповідають там щось про загрози інформаційному нашому простору. От потрібно почати з себе, глядачам бойкотувати оці пропагандистські канали, які нічим не відрізняються від Russia Today, і політикам так само не ходити в ці студії. Телеміст між українськими громадянами і російськими громадянами, так воно називалося, з російського боку і від власників і менеджерів телеканалу NewsOne, кажуть, що він завтра відбудеться. В якому форматі, як, на які території, ми ще не знаємо. Але, знову ж таки, питання, чи не йде це в розріз із законодавством України? Тому що Росія – країна-агресор у нас на законодавчому рівні. Не просто Росія – країна-агресор, вона – країна-агресор згідно закону українського. Але канал, оцей помойка, оця кремлівська Росія 24, він підпадає під санкції. І це повне порушення українського законодавства. На це мають реагувати відповідні силові структури, Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Парламент так само буде на це реагувати. Але ви знаєте, мені здається, що це дуже серйозна перевірка суспільства, скільки ще ми можемо сприйняти подих реванш. От подібні дії при президентові Порошенку були неможливі. Очевидно, що ця промосковська така прокремлівська команда зараз перевіряє на міцність нову команду Зеленського. Я щиро бажаю новій команді тут мужності, позиції і, до речі, в цьому питанні от захистити інформаційний простір України від реваншу, від вторгнення такого інфлюенції кремлівської. Тут ми
союзники. Ми будемо також це захищати. Мінськ. Президент Зеленський призначив Романа Безсмертного. Знову. Я це вітаю, тому що, ви знаєте, Роман Безсмертний – один з найяскравіших переговорників. Він неодноразово критикував Мінську платформу для переговорів, вказував на її вади, казав, що вона вже має переформатуватися в щось інше. Зараз ми бачимо таку картину. Ну, я думаю просто, що це свідчення того, що в нової команди якби кадровий голод. От. Але от це те призначення, яке серйозно вітаю. Тому що, знаєте, команда Мінська залишилася незмінна з часів, які сформував президент Порошенко. Тому що переговорників в цьому важкому майданчику в країні одиниці. Я, як європейський політик, написала сама заяву про відставку після того, коли прийшла нова команда. Але знову-таки, от, пані Ларисо, я хочу запевнити вас, що в питаннях захисту територіальної цілісності суверенітету України і звільнення заручників моя рука протягнута і до нової команди, тому що це наша спільна задача. От, але що дуже важливо, команда переговорників залишається незмінною. Важливі директиви. І, звичайно, я була дуже подивована, коли перша зустріч в Мінську, от уже за часів нового президента, і на його сайті виходить якась дуже дивна, я м'яко кажу, дипломатична заява, що це були перші конструктивні перемовини. Вибачте, будь ласка, конструктивні, коли є результат. Коли продовжують стріляти, коли немає прогресу в звільненні заручників, це не конструктив. Да? Більше то українська делегація і вела себе конструктивно. Я впевнена, і зараз веде все конструктивно. А деструктив туди несе Росія і її найманці. І останнє, що дуже важливо. Важливо, щоб нова команда, в першу чергу президент, прочитали Мінські угоди. І не легковажили ними. Не, знаєте, тому що мені здається, що поки що є таке спрощене їх трактування. Коли президент Зеленський на саміті Україна-ЄС говорить, що ось ми виконуємо пункт Мінських угод про будівництво мосту в Станиці Луганській і розведення там військової техніки. Да, такого немає в Мінських угодах. Ви прочитайте, будь ласка, їх. Там дійсно це була домовленість про розведення війська в трьох частинах лінії зіткнення. Да, будівництво мосту ми також давно домовлялись. Дай Боже, щоб він був побудований, бо це важливий гуманітарний проєкт. Я вітаю деескалацію, але справжня деескалація, а не її імітація, це дійсно виконання пунктів Мінських угод. Які вони ці пункти? Перший. Режим тиші. Безумовне дотримання режиму тиші. Ключовий пункт безпекової – це виведення іноземних військ і техніки. Не розведення біля Станиці Луганської, а саме виведення. І президент тут має піднімати планку на наших міжнародних всіх зустрічах, майданчиках, а не спрощувати, розумієте, задачі Російської Федерації, що начебто побудувати Мінськ – це вже є мост, тобто, вірніше, це вже є виконання Мінських угод. І дуже важливо, щоб ми так само чітко артикулювали і наше бачення, задачі для ОБСЄ, для СММ ОБСЄ. Розвели війська в Станиці Луганській. Це прекрасно, це я вітаю. Але там має тепер діяти постійно діючий пункт СММ ОБСЄ, який має працювати 24 години на добу, 7 днів на тиждень, моніторячи безпекову ситуацію. Ну, поки що я на сьогодні читаю інформацію про те, що окупанти 42 рази порушували режим тиші. Вчора обстріляли колону з губернатором Донеччини. Сьогодні у Москві затримали 55 кримських татар. Вони прийшли захищати своїх на апеляційний суд, де їм виносилося рішення по Хізбур Тахрір. Що ви скажете? Це все, ну, команда, яка зараз веде переговори, контролює хоча б ці прояви, які ми зараз бачимо. Знаєте, позиція Росії залишається незмінною. Росія не робить жодного поки що кроку для деескалації конфлікту. От. І важливо, щоб наша команда і наша влада так само фіксували, що не називали деескалацію імітацією. Це перше. Друге. Скільки під час виборчої кампанії ми витримали бруду щодо Мінських угод, щодо того, що начебто команда Порошенка не докладає достатньо зусиль для того, щоб звільнити заручників, що нужно просто перестрять стріляти, завтра закінчиться війна і не наживатися на ній. Вибачте, будь ласка. Сьогодні до нової команди проходить прозріння, що стріляє не Україна, а Росія, що Путіна неможливо розсмішити, що Путіна неможливо, знаєте, якось там розжалобити, що це цинічний політик, який, з яким можна розмовляти тільки мовою сили, тиску і таке інше. Це важливо. Я не буду зловтішатися от всіма цими прозріннями нової команди, тому що це, ну, не їх, це їх прозріння окей, але все це дуже важко для України.
Але що би я рекомендувала, що мені здається важливим, це посилення активності президента на зовнішній арені, це залучення наших міжнародних партнерів до тиску на Росію в питанні продовження війни на Донбасі. І от в питанні тиску, в тому числі на міжнародних партнерів, наша політична сила, Європейська солідарність, я як український політик, ми будемо допомагати Україні на всіх міжнародних майданчиках, в міжпарламентському діалозі, в ЄПІПІ, всюди нагадувати Росії про злочини і вимагати від наших європейських партнерів бути чесними до принципів міжнародного права і тиснути на Росію. Зовсім мало лишилося працювати цій Верховній Раді, в стінах якої ми сьогодні тут записуємо інтерв'ю. Фактично, 8 днів і будуть вибори, ми будемо вивчати прізвища нових народних депутатів. Як би ви оцінили роботу цієї Верховної Ради? Знаєте, що скажете? Ви знаєте, по 12-бальній системі на тверду десятку, тому що мені здається, що цей парламент був надзвичайно активним в просуванні і прийнятті законів антикорупційних, проєвропейських. Ми провели декомунізацію, ми наважилися почати освітню медичну реформу. Врешті-решт ми закріпили в Конституції наш курс на ЄС і НАТО. Але цьому парламенту не вистачало часто політичної волі, йому не вистачало відповідальності, не вистачало деяким депутатам взагалі поваги одне до одного і відповідального ставлення до роботи. Відмінну оцінку я поставила Андрію Парубієві. Мені іноді, знаєте, хотілося просто пожаліти його, коли він закликав оцих там поверніть ставимо ще раз на голосування, але цей тиск тільки доводить, що спікер має, знаєте, таку мати стрижень і бійцівські якості для того, щоб спонукати проводити реформи. І очевидно, що цей парламент дуже багато зробив і провів тих законів, автором яких був президент Порошенко, який вмів переконувати, об'єднувати. Я бажаю наступному парламенту, щоб він працював в співпраці з урядом і з президентом на Україну. Ви в п'ятірці Європейської солідарності, йдете на вибори. Як уже зараз готуєтеся? Це буде опозиційна робота в парламенті? Які настрої? Ви знаєте, 100% ми ніколи не будемо мати нічого спільного, політичного з будь-якими шмітками команди Януковича, колишньої партії регіонів. Ми не будемо ніколи там в коаліції з опозиційним блоком, за життя. Це все не наш шлях, тому що вони тягнуть нас в СРСР, знову під протекторат Кремля. Ми йдемо до ЄС і НАТО. Де буде Європейська солідарність, ми точно будемо з Україною. Всі ті питання, що стосуються захисту територіальної цілісності, армії, мови, віри, ми тут будемо підтримувати Україну. Там, де тільки буде, знаєте, якийсь проблеск реваншу, спроба скасовувати закон про мову, наступу на українські цінності, ми будемо тут жорстко протистояти. Жорсткі опозиції. Дуже непроста тема. Перед президентськими виборами була статистика, скільки негативної інформації про Петра Порошенка і його виборчу кампанію було в пресі. 70%. Зараз приблизно така сама цифра щодо кампанії, яка є парламентською. Чому так відбувається? Це очевидно, насправді. А ви знаєте, сьогодні деякі олігархи, вони хизуються тим, що їх було смислом життя останні 5 років. Це скинути президента Порошенка. Вони на цих виборах мали своїх фаворитів. Всі ці олігархи мають свої телеканали, і ці телеканали послуговували іміджево тим кандидатам, яких підтримували олігархи, і це був не Петро Порошенко. І так само сьогодні вони підтримують ті політичні сили, які стоять за цими кандидатами в президенти колишніми, а насправді олігархами. Тому я закликаю виборців іноді менше дивитися телевізор і більше там, знаєте, читати, аналізувати, розуміти. Це допоможе зробити такий усвідомлений вибір. Вчора була остання соціологія, по-різному можна до неї ставитися, але цікава думка Миколи Княжицького, він їй написав на Фейсбуці, що якби проєвропейські політичні сили мали мужність об'єднатися, то і зібрати докупи цифри рейтингу, то була б велика потужна політична сила проєвропейська, про натівська, яка би могла протистояти тим шмьоткам, про які ви кажете. Чого цього не сталося? Ви знаєте, це велика і моя біль, тому що я переконана, що демократичний табір мав іти єдиною колоною, єдиним фронтом. І саме це пропонувала Європейська солідарність, об'єднатися, іти спільною політичною партією. А мені прикро, що в нас кожна людина, яка там посиділа на якійсь посаді, на якісь табуретки, вона вже, корона в неї на голові, там, я не знаю, тризуб в руках і булава, і він робить собі свою політичну партію. Це дуже розпорошує демократичне поле і дезорієнтує виборців. І насправді
ми сьогодні маємо ситуацію, коли Європейська солідарність точно заходить в парламент. Інші партії, які там декларують свою демократичність, про такий правий, да, про європейський курс, шансів не мають. Да? І вони насправді, от голоси віддані за них, можуть просто піти в копілку кого завгодно. Оце мені болить. Тому мені здається, що сьогодні для виборців важливо це зрозуміти, підтримати ту політичну силу, яка точно заходить в парламент, щоб вона мала більше мандатів і мала потужну команду. І дуже важливо, от зараз в цих умовах, бодай на мажоритарних округах, щоб демократичні сили могли домовитися, якось об'єднатися, не знаю, і підтримати найбільш проходного кандидата, як ми це пропонуємо, да? Чи це буде там позафракційний, чи представник, можливо, якоїсь партії, який може протистояти реваншу на мажоритарці. Тому що долю майбутнього парламенту багато в чому будуть визначати мажоритарники. І майбутній парламент вже ми побачимо скоро. І я вам дякую за сьогоднішню зустріч. У нас кожного своя робота далі. Спасибі. Дякую. І всім глядачам П'ятого каналу мудрості і сьогодні, ну і, звичайно, 21 липня. Дякую. Інформаційний вечір закінчується на П'ятому каналі. Я дякую Ірині Геращенко і всім дякую за увагу.